Вітаю! В ефірі програма «Сьогодні головне». Я Ольга Мацканіч, жестовою мовою прикладає Галина Абраменко. Зафіксовано 111 злочинів проти довкілля, які вчинили російські війська в Україні. Процес збору інформації ініціювало Міністерство природи України. Про це повідомляє сайт «Екодія» 29 березня цього року. Про те, як війна впливає на екологію та скільки часу потрібно для її відновлення, говоримо з заступницею голови Черкаської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги Наталією Свояк. Пані Наталя, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Ну, найперше, якщо можна, взагалі, що вважається екозлочином? Екозлочин – це передбачений кримінальним законодавством злочин проти навколишнього природного середовища, зокрема біорізноманіття, атмосферного повітря, водного середовища та літосфери, що може призвести до катастрофічних змін. І в публікаціях про вплив на екологію війни в Україні зустрічається такий термін ще як екоцид. До прикладу, на сайті «Екодія», про яку я згадувала на початку. Що означає цей термін і чи можна говорити, що в Україні відбувається саме екоцид? Екоцид визначається масове знищення рослинного та тваринного світу, забруднення атмосферного та водного середовища та ґрунту, що може призвести до катастрофічних змін. Тобто можна вже говорити, що в Україні відбувається саме екоцид? Так, Міністерство охорони довкілля та природних ресурсів України якраз провело 4 березня цього року координаційну зустріч громадських організацій і визначило, що на сьогоднішній день відбувається навіть не екоцид, а геноцид з боку керівництва Російської Федерації та військових. І організувало навіть уже на сьогоднішній день відповідні матеріали щодо збору інформації цих дій і також розробило програмне забезпечення, яке б могло підготувати матеріали для майбутнього міжнародного розголосу і розгляду в міжнародному суді цих питань. Ну, як саме повідомити про екозлочин, ми розкажемо трохи пізніше. Зокрема, як обласний телеканал нас цікавить, чи постраждала екологія на Черкащині внаслідок війни. У нас немає ніяких бойових дій, проте вплив міг бути. Вплив дійсно відбувається. Державна екологічна інспекція Центрального округу збирає ці дані, обраховує збитки, передає Державній екологічній інспекції інформацію. Але, як ви знаєте, на сьогоднішній день деякі дії не оголошуються в зв'язку саме з воєнним часом і українським законодавством. Ви зараз маєте на увазі деякі дії з приводу фіксування екозлочинів? Конкретних місць і конкретних обсягів. Зрозуміло. Ну, власне, ми для того, аби розказати, яка ситуація на Черкащині, дізнатися, чи все у нас добре чи ні, то ми дізналися про те, який на сьогодні стан питної води, атмосферного повітря та чи радіація. І про це нам розказала головна санітарна лікарка області Людмила Кравченко. Давайте послухаємо. Центр контролю та профілактики хвороб на сьогодні проводить моніторингові дослідження питної води, централізованого і децентралізованого водопостачання, атмосферного повітря та у зв'язку із введенням воєнного стану на території України групами радіаційного спостереження та дозиметричного контролю центру на всіх адміністративних територіях області проводиться моніторинг гамма-випромінювання з кратністю не менше 3 разів на добу. Станом на сьогодні жодних перевищень по показниках по гамма-випромінюваннях та по інших показниках не зареєстровано. Ну, якщо взяти питну воду, то також відхилень, які пов'язані із військовим станом, то немає. Ну, звісно, є відхилення, наприклад, там, по жорсткості води, там, да, по нітратам. Ну, це проблема була не воєнна і є не воєнною, а це проблема взагалі Черкащини, де є нітрати, спостерігаються воді та жорсткість. От. А іменно, що пов'язано саме із воєнним станом, цих перевищень не зареєстровано. Отже, як почули, на Черкащині всі показники в нормі. Продовжуючи розмову про впливу екології, війни на екологію, хотілося б запитати, ось тільки 30 березня журналісти Суспільного повідомляли про вибухи від ракетних обстрілів, зокрема, на нафтобазах Києва, Рівненщини, Дніпра. І це вже не перші випадки, і після цього вже були випадки. Як це впливає на екологію міст? При
спалюванні рідких палив, мазутів, в атмосферне повітря потрапляє багато діоксиду сірки, оксиду азоту, канцерогенні речовини, діоксини, бензопирен, що дійсно негативно впливає як і на навколишнє природне середовище, так може негативно впливати і на здоров'я населення. Треба бути дуже обережним. На зелені насадження негативно впливає, це призводить до некрозу зелених насаджень, до майбутньої карликовості рослин. Людям треба берегтися під час великої кількості витоку хімічних речовин і убезпечуватися або в сховищах, користуватися спеціальними захисними засобами. На яку загалом територію можуть поширювати шкідливі речовини від цього? В залежності від обсягів ураження, в залежності від обсягів кількості спаленого пального, в залежності від напряму вітру, рози вітрів, наявності чи відсутності атмосферних опадів, температури. Якщо говорити про пожежі, спровоковані бомбардуванням міст України, як вони могли б вплинути на потрапляння хімічних речовин, тугрун, на підземні води, на потрапляння токсинів в повітря? Звісно, все це відбувається, знову ж таки, в залежності від обсягів і рівня цього можна лише розрахувати після ураження, після шкоди нанесеної. Ну, якщо говорити про підняття ракет та інших засобів бомбардування в небо, топливо, яке машина впливає і на які території також розповсюджується? Ну, про обсяги я не можу сказати. Звісно ж, впливає. Про обсягами і конкретно даними, розрахунками, цим уже займаються військові екологи. Це спеціалісти хімічного, біологічного і радіологічного захисту, так звані військові екологи. Вони є у нас в Україні і працює. Тобто наразі такої інформації у вас немає? Вона не оголошується. Просто, що поки не оголошується. 14 березня російські війська обстріляли водоочисну та каналізаційну насосну станції на південь від міста Запоріжжя. Стічні води з кількох районів міста почали потрапляти у Дніпро без очищення. Про це пишуть журналісти Суспільного 14 березня. Які це може мати наслідки для екології? Руйнування очисних споруд призводить до того, що неочищені стічні води, вони потрапляють навколишнє середовище у водні об'єкти. І там можуть бути кислоти, луги, органічні речовини, це може при потрапляння органічних речовин, це призводить до пониження кисню, забруднення водних джерел і знаходження там людини, використання його в пиття може призводити до таких хвороб, як гепатити, холера, тиф. Звісно, це небезпечно дуже. Про те, що з цим робити, можливо робити, поговоримо пізніше. Власне, ми з вами почали розмову з того, що всі ці злочини фіксуються, вже зафіксовано 111 злочинів було на певний період часу. І, власне, про деякі з них ми вже проговорили. І у Держекоінспекції створено оперативний штаб для формування єдиного реєстру збитків, заподіяних довкіллю рашистами. Тепер кожен може повідомити про екозлочин. Як це робити, дивіться у відео. Військова агресія Росії завдає шкоду не тільки життю та здоров'ю людей, а й навколишньому природньому середовищу нашої батьківщини. При Державній екологічній інспекції України створено штаб для фіксації екологічних злочинів Російської Федерації та розрахунку збитків, спричинених війною. Якщо ти став свідком таких злочинів, переходь на сайт штаб.gov.ua, підключай телеграм-бота та направляй нам інформацію. Окупанти мають відповідати за свої злочини проти людства та довкілля України. Продовжимо нашу розмову. Отже, ми всі побачили про те, як можна повідомити про екозлочин. Детальна інформація на сайті, якому ви побачили в сюжеті. І якщо ви справді стаєте свідками, то обов'язково це зробіть, тому що це буде мати вагу після війни. І, власне, зараз це важливо. В цьому може приймати участь любий пересічний громадянин. Фото, відео, зйомка. Все це дуже цінно. Пані Наталі, от давайте поговоримо, якщо ви кажете, що це цінно, чому це цінно? Щоб глядачі також розуміли, чому це важливо. Фіксація злочинів – це дозволить порахувати збитки нанесені. І в майбутньому це буде підставою для репарації для України.
А до чого призводять накопичення канцерогенного сміття, зокрема залишки від ракет, військової техніки? Як це може вплинути на екологію України? Негативно, в першу чергу, це забруднення ґрунту, ґрунтових вод. В майбутньому все це впливає на біологічні організми і може призводити до канцерогенних захворювань. І як в Україні постраждали природні заповідники чи постраждали? На сьогоднішній день, на жаль, цим ніхто не займається фіксацією, тому що зараз йдуть бої за життя людей, звільнення територій. Лише після того, ви знаєте, що на сьогоднішній день заборонено перебувати на території лісів. Чому? Тому що проводиться ворогом замінування. І лише вже коли будуть звільнені території, буде проведено розмінування, можна вже оцінити шкоду, нанесену природно-заповідному фонду. Ну, наскільки я знаю, лише за 2014-2015 рік фіксували збитки, які були нанесені природно-заповідному фонду, це територія АТО, дуже значні, до 115 мільйонів доларів. Якщо говорити про птахів, чи завдається якась шкода їм? Ну, в першу чергу хочу сказати, що в кінці березня до нас масовий переліт відбувся лелек. І, звісно, коли вони прилітають на території, які постраждали від воєнних дій, вони втрачають орієнтацію, вони втрачають нормальні умови перебування, гніздування. Спеціалісти прогнозують майбутню наявність бродячих лелек. Звісно, але в майбутньому все-таки сподіваються на відновлення їх популяції. В меншій кількості страждають болотяні птахи. Страждають дуже також лісові птахи, які втрачають ареал проживання і харчування. А тварини, чи страждають вони? Щодо диких тварин можна сказати те саме. І хочу зазначити, що дуже велика проблема з зоопарками і домашніми тваринами. Домашні тварини постраждали від того, що люди екстрено евакуюються і інколи не завжди можуть їх забрати з собою. Інколи ці тварини втрачаються при інтенсивному пересуванні, масовому пересуванні. Дуже шкода. Я знаю, що громадські організації об'єднуються задля порятунку цих тварин, тому що вони голодні, вони хворі, вони поранені. Плюс, треба сказати, ще проблема зоопарків. Я думаю, всі чули, що більшість зоопарків об'явило СОС задля збору коштів для їх харчування. Вчора, на жаль, всі ми почули інформацію про знищення фактично зоопарку 12 місяців у Харкові, коли були зруйновані клітки великих ссавців і їх змушені були просто приспати. Чи можемо ми зараз в умовах війни, зрозуміло, що в першу чергу це люди, і в той же час утримувати принаймні стан нашої природи, стан нашої екології, щоб це не починало вже завдавати шкоди людям? Крім того, що ми можемо збирати, як ми вже сказали, інформацію про екологічну шкоду в результаті дій агресора, в першу чергу я б наголосила, що можуть зробити населення і на території Черкаської області теж не спалювати суху рослинність. Те, що притаманно, на жаль, національно з року в рік нам робити. Хочу сказати, що Міністерством охорони довкілля та природних ресурсів в цьому році збільшено штрафи за спалювання сухої рослинності 18 разів. І хочу зачитати, от за забруднення атмосферного повітря при спалюванні буде обчислюватися шкода від 31 тисячі, збільшую, до 61, за знищення або пошкодження рослинного світу від 91 тисячі до 153, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах від 1500 до 15 тисяч, за самовільне випалювання рослинності або її залишки в межах природно-заповідного фонду, то це від 6 тисяч до 31 тисячі. Я округлила, але це саме такі дані. Все-таки ми можемо сказати, від чого залежатиме час відновлення природи в Україні?
Зараз важко сказати. Будемо сподіватися на найшвидше настання нашої перемоги. Звісно, в першу чергу треба звільняти міста і в другу чергу проводитися розмінування територій. Потім буде визначатися розмір шкоди. Ну, хочу сказати, що я прочитала інформацію, асоціація фахівців саперів, які орієнтовно розрахували, що 83 тисячі квадратних кілометрів України потребують розмінування. І тоді лише можна визначити, яка шкода нанесена. Зрозуміло. І тільки після оцінки шкоди можемо говорити про те, скільки часу. Розрахувати за існуючими методиками розміри збитків по атмосферному повітрю, водному середовищу, ґрунтам, засміченню території, знищенню рослинного і тваринного світу. Я дякую вам за розмову. Ми говорили про те, як війна впливає на екологію в Україні та скільки часу потрібно для її відновлення. І як ми вже проговорили, це дуже важливо, те, що ми фіксували ту шкоду, яку рашисти завдають екології України, оскільки зараз вже збирається інформація про ці злочини, і пізніше, що ми зможемо подати в суд та отримати компенсацію. На цьому наша програма завершується. Бережіть себе та природу. Україна переможе!